Доброго ранку, шановні телеглядачі! Сьогодні з вами Ірина та Вікторія. Ми студенти Миколаївської філії Київського національного університету культури і мистецтв. І сьогодні ми будемо з вами спостерігати за процесом приготування та запікання Паски. Спочатку ми приготуємо опари. Ось наша опара вже готова, і ми можемо її ставити у тепле місце. Зараз ми будемо з'єднувати інші інгредієнти для тіста. Опара підійшла, і тепер можемо її додати до тіста. Та додаємо борошно. Наше тісто вже замішане, і тепер ми можемо поставити його у тепле місце для того, щоб воно підійшло. Тісто підійшло. Тепер ми можемо його розкладати у форми. Паски печуться при температурі 180-200 градусів 45 хвилин. Наші паски готові. Шановні господині, готуйте з задоволенням та з любов'ю паски. З вами сьогодні були Ірина та Вікторія. Студентки Миколаївської філії Київського національного університету культури і мистецтв бажають вам щасливого Великодня!